Як ви вже знаєте, електричний струм може створюватись будь-якими зарядженими частинками. Розглянемо виникнення електричного струму в металевому провіднику. Струм у металах це напрямлений рух електронів. Здійснюючи напрямлений рух, електрони не залишають хаотичного руху. За напрям електричного струму у металі беруть напрям протилежний руху електронів. Провідність металів це здатність металів проводити електричний струм. У металах частина електронів залишається у атомах, утворюючи позитивні йони. Йони утворюють йонну решітку і не рухаються, електрони хаотично рухаються між йонами. Якщо в металевому провіднику створити електричне поле, то на йони і на електрони буде діяти у протилежні напрямки сила. Йони залишаться нерухомими, а електрони будуть рухатись направлено, одночасно зберігаючи й хаотичний рух.